Андрію, як ти думаєш, куди потрапляє український бізнес після закриття? Ну, як на мене, або до раю, або до іншої країни. А чому так песимістично? Тому що наш бізнес і так знаходиться в податковому пеклі. А якщо не помиляюсь, ми, здається, на четвертому місці за податковим навантаженням і складністю адміністрування податків. Ну так, і з новим оподаткуванням ми, напевно, маємо всі шанси на лідерство. Так, і з вами країна і держава, і сьогодні ми якраз і поговоримо про податки та чому більше податків не означає більше грошей. Ну і наші гості сьогодні – це Олександр Саласький, адвокат, Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, і Віктор Московченко, власник компанії «Мадінова», член ГО «Маніфест-42». Вітаємо вас у нашій студії. Добрий день. Добрий вечір. Ну і пропоную починати з наступної теми, якраз про те, що зараз у всіх підприємців на вустах. Урядовий законопроєкт номер 1141-6 про підвищення податків обурив український бізнес. 31 липня Рада підприємців уже зустрічалась з представниками Офісу президента, Кабміну та Верховної Ради і намагалася переконати їх у хибності ідеї. Основний меседж бізнесу – влада має сконцентруватися не на підвищенні податків, а на детінізації економіки. З цим згоден і співзасновник інвестиційної компанії «Concord Capital» Ігор Мазепа. Вас не дивує, чому український бізнес, який любить звітувати про свої донати для сил оборони, так вороже сприймає ідею підвищення податків? Нібито ж і донати, і більші податки підсилюють нашу оборону. Але ж ні, бізнес чітко бачить різницю. Своїм спротивом підвищенню податків бізнес сигналізує, що не довіряє уряду. А якщо в чинних умовах уряд хоче ще більше доїти бізнес, то недовіра може перейти в саботаж. Відповідно, 130-140 мільярдів гривень, які уряд планує отримати від більших податків вже цьогоріч, він зібрати точно не зможе. Зате стануть багатшими наші правоохоронці та митники, які будуть прикривати все більші потоки за тіньовими схемами. Отже, пане Вікторе, ви так само є учасником «Маніфесту-42». Розкажіть, будь ласка, детальніше, ви були на цій зустрічі з урядовцями? Чому за дві години не вдалося переконати урядовців в тому, що ну не потрібно підвищувати у нас податки в Україні? Що там було? Від «Маніфеста-42» були представники на цій зустрічі. Я там особисто не був, але я повністю розумію повістку цієї розмови, зустрічі. І я не можу сказати, чому в цілому не змогли переконати, але я думаю, що аргументи були. Були логічні аргументи, але от в останній час я бачу, що в цілому в державі ну, просто є бажання велике це вичавити з бізнесу ну, максимум, тобто з тих, хто працює. Тобто ніякі такі міри не приймаються по скороченню штатів, там перед, ну, населення стало об'єктивно набагато менше. Тобто нічого стосовно оптимізації державного апарату не відбувається, а все, як завжди, перекладається на бізнес. Тобто, на жаль, от всьому винувати буржуї і куркулі. Пане Тарасе, даруй Андрію. Пане Тарасе, а ви згодні з тим, що зараз от урядовці з бізнесу все вичавлюють? А чому так відбувається? Ну, хочеться підібрати цензурні слова, не виходить. Проблема в тому, а ви заробляти думали? Там, да? Ну, це елементарна річ. У нас є оборонки, так? Є зараз великий попит, в тому числі на українську зброю, технології і так далі. Дозвольте експорт зброї. Я вам скажу, за перший, ну, Камишин якось виступав, сказав, що це одне з джерело для того, щоб не підвищувати податки. Камишин виступав, говорить, зараз потужності вже українських підприємств можуть на 10 мільярдів в дійсності виробляти продукцію. Але оскільки немає можливості у держави закуповувати, ну, стоять підприємства. Перший же рік можуть мільярд доларів заводити.
Це таки в доларах. І внутрішні, знаєте, скільки податків вони можуть заплатити? 200 мільярдів. 200 гривень мільярдів одразу ж закрили. А? Гривень. Ну, гривень, тобто завести, ну, тобто тут дві цифри. Перше, скорочувати у нас дисбаланс, то скільки ми більше імпортуємо, ніж експортуємо, так? Тобто валюту в країну заводити. І окремо робочі місця, так, які дозволять в тому числі забезпечувати податки. Тобто армія буде зі зброєю, ми входимо в технологічні ланцюги міжнародних корпорацій в тому числі. На експорт іде, якщо немає, тобто на експорт же можна продавати за будь-яку ціну. Так, внутрішнє, добре, є там обмеження, це нормальна практика, в принципі, всіх розвинутих країн. Якщо ти продаєш держави там з довгостроковими гарантіями, то ти, відповідно, маєш можливості, ну, ти продаєш дешевше. Там або за умовно 1 гривню, або розплатитися з цими підприємствами, наприклад, ОВДП. В чому проблема це зробити? Запрацюєш, економіка. І залишиться ти такі самі податки, так, і при цьому буде нарощуватись експорт нашої зброї, наприклад. Так. Другий варіант, для того, щоб, ну, запускайте економіку. В першу чергу йдеться про економіку. Якщо, знову-таки, немає можливості, як у нас говорять, да, немає можливості грошей, наприклад, для, якщо ми говоримо про оборонку, бо все ж таки основне зараз призначення нашої економіки – це забезпечувати безпеку нашої держави. Бо безпеки немає жодного бізнесу. Якщо ти там не виробляєш, наприклад, хоча б там власні там ЗРК, чи не можеш захистити територію, то питання бізнесу взагалі не йдеться. Ну, прилітає ракета, наприклад, там в якісь там підприємства і так далі, і нічого не працює. Немає цього, так є Національний банк, нехай це підприємства, яких не можуть, вони, немає там грошей, наприклад, випускають облігації, так? Випускають облігації під державні гарантії, викуповуються державним банком, і під це Національний банк дає рефінансування. 50 мільярдів спокійно можна дати. І за такою схемою вже використовували вже. У нас так дороги у нас фінансувалися, Укравтодор, коли треба було. Тобто, ну, я вже мовчу про елементарні речі, про детінізацію. От Пріцкер приїжджала. Знаєте, у мене така підозра, що американське посольство краще знає стан всіх грошей в наш фінансовий стан держави. Вони знають, що гроші є. Ми якраз вони говорять, так, акцизи. Власне кажучи, ми до цього ще повернемось. Хочу повернутися до законопроекту. Пане Олександре, я вже зустрічав і юристи, зокрема, там писали в своїх дописах в соцмережах, що там ще в цьому законопроєкті є нюанси, які ще більше, умовно кажучи, ускладнять адміністрування, оподаткування і ще розширюють можливості правоохоронних органів. От, якщо ви знайомі з цим законопроєктом, ваша думка і ваша думка взагалі щодо правоохоронних органів і бізнесу, стосунків зараз? Ні, на жаль, я цей законопроєкт детально не вивчав. Ось, що зрозуміти, як буде реагувати бізнес, от буквально, ну, цього тижня у нас була ситуація. Тобто є звичайне підприємство, в них там два робітники, у директора заробітна плата 17 тисяч гривень, 20 тисяч гривень, здається, і помічник 7 тисяч гривень. Їх викликає податкова, каже, дивіться, у вас середня зарплата 13,5 тисяч гривень, а у нас по регіону 15 тисяч гривень. Робіть щось з цим. Що вони роблять? Вони розвертаються, звільняють помічника, залишається один директор з зарплатою 20 тисяч гривень. Податкова, що ви думаєте, каже? Дякуємо. Нас тепер ви більше, ніж середній рівень. Так? Циферки. Тобто в цивілізованій країні, в демократичній країні податкова слідкує та зацікавлена в тому, щоб збирати податки. У нас вони усі біжать за якимось цифрами, статистикою, показниками, і їм зовсім байдуже, скільки податків надійде до держави, як буде працювати бізнес. Ну і відповідно, скільки в цілому бізнесу, скільки працівників будуть працювати в тіні. Ось, до речі, колишній заступник міністра розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України Ігор Дядюра вказує на те, що заходи щодо детінізації економіки, які впроваджують протягом 5 останніх років, не працюють. Він відзначає, що вихід бізнесу з тіні неможливий в умовах, коли об'єктив перевірки обирають методом пальцем у небо. Немає чітких критеріїв і підстав для перевірок, як і відповідальності, власне, податківців за сумнівні дії.
Також Дідюра каже, що діяльність чиновників, які запроваджують неефективні та подекуди шкідливі рішення, не оцінюють за якісними показниками, що відкриває шлях до свавілля. Ну і, власне, пан Дідюра з нами вже на зв'язку. Добрий вечір. Пане Ігоре, дозвольте почати з, можливо, трошки неприємного запитання, але от ви зазначали, що заходи щодо детінізації неефективні, але ж ви, власне кажучи, теж були представником, ну, фактично, нинішньої влади, працювали в міністерстві заступником міністра. Можливо, зсередини, чому так відбувалось, чому уряду, не знаю, чого не вистачило, щоб розробити ось просту програму адміністрування податків, зменшити тиск на підприємців. Скільки у мене є часу, скажіть? Якщо що, ми вас зупинимо. Так, добре. Я хочу вам сказати, да, дійсно, я працював 27 місяців, я працював в міністерстві, я відповідав, у мене було 4 міністра, я хочу вам сказати, 4 міністра економіки. І відповідав я за різні всякі питання, за дерегуляцію і за податкову я ніколи не відповідав, але тим не менше, хочу сказати, я пишаюся тим, що я написав законопроект, який був прийнятий адхоком за 40 хвилин, президент його підписав, і ми по РРО 4 штрафи скасували, і багато всякої дурні по програмних РРО. Ну і багато всяких інших питань, але, ну, один заступник не може все зробити. Ну і потім я там, коли побачив, що воно не так працює, як треба, написав заяву і пішов за власним бажанням. Тому нічого неприємного немає в вашому питанні. Це нормально, все. І що я хочу сказати стосовно детінізації? У нас є лозунг детінізації. Лозунг у нас є. Детінізація, детінізація. Для того, щоб якби працювала детінізація, от на прикладі тих же самих, таке питання, яке всім цікаво, це касові апарати. Для того, щоб працювала детінізація з касовими апаратами, потрібно, щоб чеки, які видають там підприємці, бізнес і так далі, вони попадали в якусь систему аналітики. Щоб там працювала аналітика, щоб воно аналізувалося, щоб дивилось, як працює там той ресторан, як працює той магазин, де там смартфони продаються. Що тут є на трасі заправка, а вона продає там 100 літрів дізеля за місяць. І як це так? Такого бути не може. І от має працювати така аналітика. І у податківця має запалюватись червона лампочка, куди йому треба їхати. І йому має бути заборонено їхати туди, де червона лампочка не запалилася. Нічого цього немає. От було все це обіцяно, ми зробимо. Всім наставили касових апаратів. Для чого? Для того, щоб ходити тільки їх перевіряти. Наявність касового апарата і то, що ти видав чек. А то, що той чек упав не в аналітику, а упав там на цвинтар чеків, я його називаю, і ніхто потім з цим не працює, це нікого сьогодні не хвилює. Пан Гетьманцев обіцяє кожен рік по 3 рази, що зроблять аналітику. Останній раз стаття на «Українській правді», там десь 3 чи 4 дні тому, що буде комплаєнс, до 2030 року ми зробимо аналітику, зробимо все. Ну, суцільні обіцянки. В нормальній країні, поки у тебе немає аналітики, ти не мучає людей, підприємців тими РРО. Ну, все. Або інший приклад. Для детінізації ми зробимо товарний облік у спрощенців. Я просто хочу сказати, спрощенець, ну, той на третій групі, наприклад, він платить 5% касовим методом. Гроші зайшли, 5% віддав. Все. У нього нема ПДВ, у нього нема там першої події, першого события так званого, що чи товар ти відвантажив, чи ти гроші отримав, чи що, і там облік, і там все, і від цього все це залежить. Нема нічого цього. Касовий метод. З точки зору податкової гроші капнули, віддав тобі податок. Який товарний облік? Впровадили, зробили. Ніде нема, до речі, ні в законі про бухоблік, ні в податковому кодексі, ніде немає цього товарного обліку, тільки в законі про РРО. Зробили цей товарний облік. Виписують. Одна хвилина. Виписали. Кожен рік виписується 14 тисяч штрафів підприємців за товарний облік. Детінізації при цьому не відбувається ніякої. Або рішається там на місці, або виписується цей штраф. Воно ніяк не впливає ні на що. От я про це хочу, да, ну, хочу це донести, це важливо.
Ну, дивіться, пані Ігоре, ні, все добре, ви дуже зрозуміло все правильно говорите. Я ось вас слухала і думаю, ну для чогось же ж це уряд робить, для чогось це чиновники, депутати все приймають. Не може бути такого, що ось ці касові апарати, ось ці всі так звані, не знаю, податкові реформи, бізнес-реформи, це все робиться заради того, щоб просто показати нашим іноземним партнерам, що ось бачите, ось у нас реформи є, якби, знаєте, така як ширма, щоб показати, що у нас щось відбувається в країні. Ну, а те, що за цією ширмою просто вичавлюють бізнес вже там до не знаю якого стану, то це вже нікого якби не хвилює. Тому що іноземні партнери побачили, що да, окей, фасад є, закони якісь прийняті, якісь дії робляться, ну, значить, все добре. Таке може бути? Я думаю, що тут ми маємо справу з пекельною сумішю. Там є і компонента іноземна, тобто всі ці обіцянки, які записані там в МВФ, що ми це зробимо, будемо детінізацію і так далі. Тут є некомпетентність, тому що люди, які це впроваджують, вони не розуміють, як це працює в полях. Ну, правда. У них, вони живуть в світі розових податкових поні. Ну, тобто, і всі, все, що вони придумують, воно погіршує стан і вводить додаткові навантаження, ускладнення для білого бізнесу. А тіні ніхто не займає. Третя штука це корупція. Хоч там кажуть нам в офісі, що у нас корупції немає, і так далі, і так далі. Але ж на хабарях приймають там кожен місяць когось податкові приймає. Ну, тобто, це робиться для того, щоб домовлятися. Все, я думаю, у мене є таке враження, що вони не роблять аналітику. Чому? Для того, що вона автоматизована, все фіксує, і вони просто вийдуть самі на себе. Ну, податківці. Вони ж всіх там кришують, а тут буде прозоро, буде зрозуміло. А вони самі на себе вийдуть, і все. Ну, так тут пекельна суміш. Іноземна компонента є, але головна у нас... Я вам на прикладі просто хочу сказати. От ми прийняли цей 1017, закон, там, де штрафи скасовані. Там нарешті був скасований штраф, де приходить податківець і на касі перераховує у тебе готівку. І якщо там десь там 500 гривень щось не вистачає, вони виписують штраф там... Денний повний обіг, мільйон можуть там тобі виписати. Скасували це, довели. Вони дуже прочалися, але тут я хочу подякувати. Тут офіс президента сказав, все, відміняємо. І вони були в такому траурі, а потім заборонили перевірки і так далі. І коли їм зробили оці перевірки на товарний облік, вони були такі щасливі, що вони можуть ходити, перевіряти, штрафувати, вирішувати питання. І так далі. За невиданий чек, просто хочу сказати, штрафів на рік 9 тисяч. А за товарний облік, який взагалі нічого не дає, 14 тисяч. Тобто це просто отака дурня отдушина для перевірялкина, щоб він ходив і там штрафував. Він дуже задоволений. Я Данилу Олександровичу казав Гетьманцеву, для чого ви робите товарний облік? Він, відповідь була така, товарний облік – це святе. Все. І на цьому розмова закінчується. Пане, ну, я не знаю... З іншого боку, ви кажете про те, що ті не розуміють, що роблять. Ви ось написали заяву через те, що були незгодні. А як залучити, власне кажучи, до уряду людей, які будуть розуміти, які не будуть душити бізнес, а будуть писати закони для бізнесу? От чому люди не лишаються? Окей, чому у нас таке, що о, мене не слухають, все, я не буду боротись, напишу заяву і піду, хай самі грибуться? Ну, я там скандалів ніяких не влаштовував, я написав просто заяву і все. І мені там, до речі, 60 виповнилося, все, я на пенсію. Я сказав, що я йду на пенсію. Так, а чого ви здалися? Чого ви здалися? Вам пощастило, пане Ігоре, розумієте, даруйте, ви пішли на пенсію, а що нам всім робити? Що робити тим підприємцям і чиновникам, які ось, власне, продовжують жити і ще не на пенсії? Слухайте, у мене можливості зараз більше, ніж коли я був заступником міністра. Я не обмежений там всякими умовностями і так далі. Ми багато зараз працюємо. Зараз, наприклад, хочу вам сказати, ми захищаємо від абсолютно жахливого беззаконня малих інтернет-провайдерів. Можливо, ви чули цю тему. Данило Олександрович вирішив, що не можна на спрощенні. Сам вирішив. В податковому кодексі нема цього. Ніде цього нема. Змін ніяких в законодавстві не було останні там 2-4 роки. Нічого не. От він вирішив. Його попросили там, кажуть злі язики, що це попросили його там з Київстару там, і так далі. І інвестори там всякі і так далі. Що от нам погано. Київстару погано, тому що є інтернет-провайдери дрібні, малі. Ну тому що вони, я хочу вам сказати,
Тому що у мене в селі, наприклад, за два роки мій інтернет-провайдер ніколи не падав взагалі. Оптика заходить, у мене тут є живлення безперервно. У мене інтернет є завжди. А «Київстар» у нас в селі падає, коли пропадає електрика. Через 10 хвилин інтернету нема, а через годину нема вже і голосового зв'язку. От і все. І «Київстару» це погано, йому треба всіх маленьких знищити і так далі, і так далі. Нічого, ми зараз боремось. Разом з інтернет-асоціацією, там, з іншими, все. Я думаю, що ми переможемо і захистимо цей інтернет. Ну, під час війни знищувати інтернет по селах просто на догоду «Київстару» – це, ну, на мій погляд, це просто злочин. Це не можна робити. Ну, багато всяких інших, да, багато всяких інших є речей. Ну, наприклад, програмні РРО. Я вважаю, що це велике досягнення. Замість того дорогого за 15 тисяч гривень там, чорного такого блока, який друкує чеки, зробили там, в смартфоні можна видавати чеки і так далі. Зробили незалежні розробники. Не хочу в ефірі давати торгові марки, щоб не рекламувати. Зробили. Все, написали API, все це працює, все. Це не подобається. Знову там тим, хто виробляє ці чорні гроби. Вони просять депутатів, депутати вносять там щось там, закон, перевірити. От зараз ми сьомий місяць відбиваємось від того, щоб к смартфону прикручувати там всякі флешки, робити якісь захисти, що знищить повністю всю реформу. При цьому запитання, скажіть, будь ласка, де ви бачите зловживання? Ніхто не може сказати. Просто ми хочемо це знищити. Ми не дамо це знищити. І таких тем дуже багато. І у нас насправді багато активних людей, які, на яких все це тримається. Ну, тому, що... так само, як і ви, пане Ігоре, з однієї сторони екрану, так само ось у нас у студії теж дуже активні люди, які теж намагаються хоч якось цей бізнес наш в Україні все ж таки захистити від ось цього шаленого тиску і продовжити жити і працювати в нашій країні. Пане Ігоре, ми щиро вам вдячні, що ви були разом з нами, розказали багато всього цікавого, тому що у мене особливо, особисто 14 тисяч штрафів, це просто можна здуріти. Дякую, пане Ігоре. Це просто щось неймовірне. Так, так, так. Ігор Дідюра, експерт з дерегуляції, заступник міністра економіки у 2020-2022 роках, був разом із нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам. Панове, почули ви багато цікавого. Які от ваші враження? От 14 тисяч штрафів. Ось ці всі якісь нововведення. Я, чесно кажучи, коли слухала, в мене було таке враження, що, знову ж таки, у нас якось чиновники живуть, точніше як, от поки ти бізнесмен, ти працюєш нормально, ти з однієї лінії фронту, потім ти стаєш чиновником, і таке враження, наче, ну, просто там, не знаю, вкладається інший мозок, і людина починає геть по-іншому жити, працювати, як нібито не, ну, не в цій країні. Як так відбувається? Ви знаєте, якщо про щось говорити, давати оцінки, то треба дивитися на цифри. Цифри, вони дуже жахливі. На 1 січня 2022 року, тобто ще до початку війни, в Україні було приблизно там 320-360 тисяч підприємств, які сплачували ПДВ. На сьогодні фактично платить ПДВ 85 тисяч підприємств. При тому всі бачать, як зменшилося населення. Там спочатку була цифра 8 мільйонів було в нас біженців. Потім цифра кожного разу зменшувалася. І плюс втрати людей на окупованих територіях. Якщо просто подивитися на 85 тисяч підприємств, да, то, от, наприклад, ну, в мене там їх 8, ну, там більше 10, скажімо так, то самих підприємців, от, ну, таких вже, які, ну, середній бізнес, там, які мають більше 50 співробітників, їх на всю країну менше 10 тисяч. І ми просто не в змозі от просто забезпечити економіку, функціонування економіки, тому що відсоток людей, які є продуцентами, значно менше, ніж відсоток чиновників. І оцей градієнт, який був там до того, як Україна набула незалежності, що весь час, от я сам одесіт, і
там, в сусідній квартирі ОБХСС розстріляла людину за те, що він робив там маєчки, кока-кола і так далі. Тобто це відношення, просто людина не скоїла ніяких злочинів, ніякого насилля по відношенню до інших людей. Тобто от це бажання людини просто щось робити для людей, заробляти гроші, воно було отак оцінено радянською владою. І от ця оцінка, вона перекочувала в Україну. Тобто коли Україна стала незалежною, всі там органи вийшли, зняли свої таблички УРСР і повісили свої таблички. А от табличка «Бізнес», як її не існувала, так і не існує. Тобто на сьогодні ставлення до бізнесу, умови, які створюються для бізнесу, потім відношення правоохоронних органів, чим більше вони заарештують грошей, тим в них буде більше, вище рейтинг. Тобто якщо там працює підприємство, вони наклали арешт на рахунок, то чим більше там буде мільйонів вони заарештували, тим буде вищий рейтинг того прокурора, який це дозволив зробити. Тобто от все робиться для того, щоб економіки не було. І я думаю, що якби, от, скільки там кажуть, приблизно 6 мільйонів у нас бюджетників, ну там 1,5 мільйона там, лікарів плюс вчителі, там, відсоток силовиків і так далі, і тому подібне, і ще врахувати їх там родини, і якщо там взяти населення, там, як казали, там, було на 1 січня 2022 року 34 мільйони, мінус 8 мільйонів, як казали, одразу влітку 2022 року в нас було біженців, то мінус окуповані території, то в нас населення десь приблизно 24 мільйони. І на сьогодні, якщо взяти 24 мільйони, відняти 6 мільйонів бюджетників, і порахувати, скільки ж залишилося тих, хто працює, то просто, якщо прибрати західні гроші, то в нас вже немає економіки. Ну, просто її немає. І зараз йде розмова про те, що давайте привеземо за кордону там 4,5 мільйони іммігрантів. Ну, от в таких випадках просто починаєш вірити вже в якусь конспірологію, що зараз спеціально це все знищується для того, щоб розчистити шлях комусь іншому. Я вам скажу, я особисто це чула від кількох невеликих ФОПів, які вимушені закриватися. І вони говорять, що да, ми закриваємося, через рік сюди прийдуть, якщо буде перемога, то прийдуть інші з інших країн люди. Ну, ви знаєте, люди, вони такі... Так сталося, що людина для того, щоб підтримувати свою життєдіяльність, вона має там застосовувати свою їжу інших живих істот. Тобто прийдуть серйозні хижаки, серйозні конкуренти, які будуть будувати свою цивілізацію. І вони, це не обов'язково, що ви їх зможете контролювати, і вони якусь принесуть користь. У нас є зараз, от ми бачимо всі ці картинки з Лондону, ці всі, ну, то, що там відбувається. Тому це не вирішить абсолютно ніяких проблем. Вони навпаки, все це буде набагато більше ускладнено. Тобто нашим підприємцям, якщо їх не чіпати, то сюди почнуть повертатися люди. Сюди вони налагодять, зараз є штучний інтелект, є високі технології прийдуть. Якщо ви не будете чіпати бізнес, то сюди прийдуть інвестиції. Тому що оця оцінка, от там я чув Єрмолаєва, наприклад, що в нас перманентний переділ, ну, він просто так назвав це, то він не влаштовує ніяких інвесторів. Коли, якщо в нас буде стабільне законодавство, стабільна правова система, будуть захист інвестицій, прийдуть нові технології, повернуться наші співвітчизники, то ця от, зрозуміло, що вся ця історія з іммігрантами, вона штучна. От така думка. Пане Тарасе, от питання до вас. Якраз трошки про психологію, скажімо так, влади, людей у владі. Виникає питання. Весь бізнес каже, як зробити. Пані Пріцкер теж каже, як зробити. Прямо видно, каже, що гроші є. І з іншого боку, інстинкт самозбереження якийсь. Маєш у людей бути. Ну от, навіщо душити той бізнес, який білий? Всі кажуть, наприклад, ну, введіть, окей, треба податки підвищувати так, давайте збільшувати ПДВ, платити будуть всі. Чому вони
незрозуміло, чому хочуть от ледь не на обороти підприємств і так далі, ну, тобто фактично знищити бізнес. Чим керуються ці люди? Чому вони не хочуть поступатися людям, які в економіці розбираються, в принципі, краще, знають, як вона функціонує зсередини? Це просто, тому що вони не пов'язують своє життя з Україною. Наскредував і віддав дітям, і чекурнув за кордон. Все. Абсолютно така от логіка. От стосовно, до речі, якості роботи державних інституцій, знаєте, досить показово було якраз перші 3 місяці після вторгнення, так, широкомасштабно. Всі ці беби, податківці, митники, просто як вітром здуло. От не було 3 місяці, ніхто нікого не чіпав. Воно питання, що податки не сплачувались? Сплачувалось. Тому питання, нафіга вони потрібні в такій кількості? Ще більше, мабуть, сплачують. Мабуть, ще більше сплачують. Більш того, стосовно там ПДВ, все інше. А був же експеримент, коли знизили якраз ПДВ до 7%, а виявилося, що коли різні є розрахунки, що якщо ПДВ буде 10, приблизно 10%, так невигідні будуть скрутки, які у нас зараз активно користуються, які кришуються в тому числі тими ж податківцями. І як там, я пам'ятаю, тоді рахували, що виявили, що більше ПДВ заплатили. Ну, навіть ці, там, хто там паливом займався, цих, ми так, я бачив коментарі аналітиків паливного ринку, ми давно стільки ПДВ не платили. Ну, тому що ну, немає необхідності приховувати в даному випадку. Тому ми повинні розуміти, що в першу чергу, це... Ну, як вам сказати, ви ж не маєте претензій до бандита, що бандит хоче грабувати, так? Ви маєте претензії до правоохоронних органів, да? Чому цей бандит ходить по вулиці. Так і стосовно цих там всіх цих корупціонерів і сину. Ми, на жаль, захопилися розмовами про корупцію, у нас постійно, знаєте, що там різні там грантові товариші починають процес, у них нескінченний процес. А ми не на цьому повинні сконцентруватися. От у нас є там НАБУ і САП, наприклад, які призначили, щоб вони боролися з корупцією. Так до них питання задавайте, якого біса це досі відбувається. Конкретне питання повинно бути. Тому що ми не повинні, нам потрібен, ну не зовсім, а то у нас, знаєте, крайне, що у нас або зовсім не повинно державного апарату бути, або супердержавний апарат. Ні, у нас повинен бути ефективний державний апарат. Я, знаєте, от наводжу приклад завжди ефективної співпраці, в тому числі громадян, з державним апаратом, як, наприклад, з Державною аудиторською службою. Сидять громадяни наші активні, ну не говорять, що всі крадуть. Да? Вони зібралися, там, дивляться по Прозоро, хто, що ну, якісь каламутні йдуть тендери, вони сидять і пишуть скарги на Державну аудиторську службу. 25 мільярдів вже минулому році вони збили цих тендерів, які абсолютно були неадекватні. Це стосовно, до речі, щодо перевитрат грошей в тому числі. Оце ефективна робота. Так? І в даному випадку ми повинні розуміти, а де корінь? Корінь в тому, що з корупцією у нас ніхто не бореться. У нас абсолютно оця неадекватна розмова про корупцію. Ходять купа цих активістів, в яких інтересу немає у боротьбі з корупцією, ви повинні розуміти. У них інтерес, щоб ця пісня ніколи не скінчалася, так, щоб нічого не працювало, тому що вони потрібні. Тобто ми повинні концентруватися на таких речах. Далі, перевитрати, в тому числі, державного апарату, там, якісь там озеленення, якісь там реконструкції того, чого не потрібно. Оця історія, абсолютно дика історія з Ахмадєтом. Да? Ну ці дебіли, вибачте, будь ласка. Знаєте, знаючи, що така увага до Ахмадету, до дитячої лікарні, навіть там не втримались і ну просто нахабно стирити хотіли. А це говорить про те, що відсутні в першу чергу правоохоронні органи. Далі, у нас повинен бути, я прихильник того, щоб розірвати цей ланцюжок між корупціонерами, які ну, беруть там, ну, там падаківість, там стирив там мільйон, віддав дитини там і за кордон чи курну. Я вважаю, що повинно бути більш жорстке законодавство, як, наприклад, в Південній Кореї існує. Вся родина корупціонера вважається винуватою, як організована злочинна група. Так? І якщо є витрати держави, так, так ти платиш, наступне покоління теж платить. Діти твої платять за це.
платять, в тому числі онуки і так далі. Тоді ми розірвемо оцей ланцюжок, коли наскердував, і ти думаєш, що твої діти будуть робити. Або це. Чи відповідає це європейському законодавству? Ну, не відповідає. Але ефективно. Чому? Я просто закінчу. Ага, будь ласка. Піде в ЄСПЧ цей корупціонер, буде скаржити. Ну, через 10 років він отримує компенсацію в 5 тисяч доларів чи скільки. Але ми вирішимо це питання і ми повинні цим боротися. Тому що дика ситуація. Чи можливо, до речі, наслідувати борги держави? Можливо. Ну, борги, наприклад, якщо у тебе кредит є перед приватною структурою, перед банком. Ти ж, він і уходить тобі фактично в спадок. Іде, ти платиш за це. А чому перед державою не повинно бути? Тобто ми повинні от бачити от такі от речі. Але все ж таки основою цього там боротьби з цим, це все ж таки дерегуляція, де вона потрібна, в першу чергу, на низовому рівні. Так? А то у нас дивна ситуація. Великі корпорації, вони собі дерегуляцію роблять все, що завгодно. Антимонопольний комітет цього не помічає, що відбувається, як з історії, до речі, з Київстаром. Досить показово. Я ж розумію, звідки ця історія. Зайшов, типу, інвестор іноземний, француз якийсь, як я розумію, да? А тепер давайте ми тут будемо крутити, будемо викачувати ресурс з українців. Там, да? Тому треба слід розуміти всі ці речі і взаємозв'язки, в першу чергу. Але це цивільна основа, робота правоохоронного органу, який повинен цим займатися. А у нас вона відсутня, так? Просто відсутня. Але ж дивіться, щоб правоохоронні органи працювали, потрібно, щоб працювали суди, тому що у нас дуже гучні затримання. У нас є Вищий антикорупційний суд. Почекайте, у нас є реформований Вищий антикорупційний суд. Якщо воно не працює, то проводьте аудит, як так, повинно бути. Кого ж бути. Брати, пане Тарасе? Що, що? Якраз кого ж брати з нових, з оцих людей святих, які будуть а просто робити як треба і не будуть брати гроші? У нас ще, пан Олександр, до речі, у нас то є Вищий антикорупційний суд, у нас є НАБУ. Але, пан Олександр, на минулій програмі, якщо не помиляюсь, ми якраз згадували той момент, що треба, щоб НАБУ то справу ще змогло взяти, тому що конкуренція, то ДБР, то економічний відділ СБУ прибіжить і знаходять статті, і так само по судам. В спеціалізований ще треба потрапити. До речі, ну ось власне, да. І добре, коли от наскердуєш і потім там отримаєш якийсь вирок реальний. Але ж знову ж таки, якщо воно дійде в суд, якщо суд це розгляне, якщо суд це прийме, пан Олександр не дасть збрехати. Насправді це дуже-дуже довгий так процес. Аудит ці всіх реформ. Ось в контексті речі. Аудиту реформ, в контексті судової реформи, в тому числі, от свого часу, ну історія принаймні нас так вчить, що коли в Київській Русі не могли дійти згоди, запросили Рюріка, да. Зі сторони для того, щоб він очолив там і тому подібне. Ну, знову ж таки, різні... Це дуже легенда сумніна, російська так, така. Але є така легенда. Можливо, і нам вартує запросити, не знаю, до прикладу, з Литви представників судового корпусу, які в себе, до речі, дуже хорошу реформу провели. Для того, щоб вони нарешті провели в нас адекватну судову... Я ну, не кривіться так, пане Тарасе. Ми вже проходили це. Гроші. У нас вже були оце Князєво, великий у нас реформатор. Ходи з посольствами. Все його ручкали, взяв 2 мільйони доларів. Я вас запевняю, якщо в таку середовище привезти когось, да ми нікому не потрібно. Прийдуть, будуть теж дерибанити, візьмуть і поїдуть до себе додому. Добре, дивіться, зустрічав таку пропозицію, наприклад, от не знаю, хтось... Не пам'ятаю, хто нам писали, що для того, щоб, да, якраз ваші слова про те, що щоб вичистити систему, її просто треба прибрати повністю. І от пропонувалось, а якщо, наприклад, на перехідний період, умовно, перейти в британське право. Ну, тобто, неможливо. Британські суди. От подібні ну, от, речі. Можливо, юрист, це... Та, от. Це у нас там прецедентне право, у нас континентальне тут. Ану. Я заочник просто юриста, так водіючий. Юристам це пояснить краще. Да. От, власне кажучи, такий момент можливий, просто щоб позбутися, тому що ми дійсно, у нас просто триває вже там 30 років процес боротьби з... А що значить перейти? Керуватися їхніми законами ні, чи ні, перейти ні, до їхньої судової системи? Не керуватися системи. Їхніми законами, а можливо, да, можливо на перехідний період керуватися саме, умовно кажучи, фізично вони там судять нас. Наші підприємства, все, що йдемо в британський суд, умовно кажучи, або там британський суд на виїзді у нас, певна кількість. А ми в цей час абсолютно нових людей
які не, ніяк не пов'язані з системами, з династіями суддівськими, прокурорськими, от навчаємо. Чи взагалі це реально, чи все-таки треба власними силами і поступово, і багато років? Ні, це нереально, тому що, як зауважив колега правильно, в них система загального права, в них фактично немає закону, в них основні правила життя регулюються судовими прецедентами. Яким тисячу років? Тобто вони не знають нашого законодавства, вони не зможуть його застосовувати. Тим паче ми не знаємо їхніх прецедентів, ми не зможемо жити за їхніми правилами. Я думаю, що вони ще як побачать усе наше єдиний варіант, гібридний варіант, це в Казахстані так зробили. Там вони взяли економічну зону, якщо не помиляюся, окремо. І там, але він працює як третейський суд. Тобто ти погоджуєшся з тим, що рішення цього суду буде для тебе обов'язково. Там в дійсності набрали справжніх британців, не з Грузії, як у нас привозили реформаторів, так, а справжніх британців, там якісь там лорди, все і так далі. Але це тільки окремо, як окремо може бути для рішень, от якихось там, якщо бізнес погоджується в даному випадку. Чому у нас, наприклад, всі люблять в Лондоні в цьому судитися? Всі наші олігархи чомусь в Лондоні у нас судяться. Тому що вони там прописують в договорах, що там, якщо є якісь суперечки, то ми йдемо там вище там Королівський суд Лондона. От, теоретично треба от такий варіант, тому що в Казахстані теж континентальне право, от як у нас. Ну, такий у нас звичай правовий. Але там, по-моєму, це от в окремій зоні вони зробили. Це вільна економічна зона, де є там справжні британці. Але я не знаю, яка там практика, треба дивитися в дійсності досвід, запитати от у Казахстана, наскільки воно ефективне. Хоча в Казахстані більш ефективна держава, давайте будемо відверто, я впевнений, ніж... От дивіться, все насправді не настільки погано. От якщо ви візьмете будь-який там зовнішньоекономічний контракт, ось правильно сказав колега, ви не знайдете там юрисдикцію України. Да. Навіть якщо з однієї сторони там виступає українське підприємство, то 99% відсотків це буде або лондонський арбітраж, або арбітраж в Стокгольмі. У нас є при торгово-промисловій палаті міжнародний комерційний арбітраж, він зветься. Це, по суті, аналог у цих судів. Я ось, наприклад, я був дуже здивований, коли я спілкувався з арбітрами цього суда, і я дізнався, що багато країн звертаються теж до нашого арбітражного суду. Не до державного, тобто державному суду не довіряють, а арбітражному суду, який там діє на принципах самоврядування, довіряють. І навіть є випадки, коли дві сторони договору – це іноземні держави, не українська навіть сторона, і вони фіксують наш арбітраж як місце вирішення спору, тому що в нас дешевше. Тому що сходити там до лондонського, до стокгольмського арбітражу – це, ну, там, витрати можна колосальні. Можна і без бізнесу залишитись. Так. У нас арбітри в нашому комерційному арбітражі – ті ж самі українські громадяни. Однак чомусь арбітражу бізнес довіряє, державній системі судів не довіряє. Пане Вікторе, довіряє арбітражу бізнес? Ви знаєте, точно знаю, що не довіряють нашому суду. От скільки в нас було ситуацій, що зверталися до суду, щоб захистити наші права. І... Нагадайте про свою історію, даруйте, що перебуваю. Що у вас відбувалося? Бо я знаю, що теж так само ви дуже довго там подалися в судах. Ну, в нас дуже проста ситуація. Ми працюємо з бюджетом, тому що ми займаємось медичним обладнанням, медичними технологіями. Відповідно, в нас основні клієнти – це державні лікарні. І, ви знаєте, є там стандартні такі форми заходу силовиків. Це, от, знаєте, от там, що завищують ціни. Ну, насправді, ми, наприклад, в тендері не брали участь, а ми продали ділеру обладнання, і він вже зробив так, укладки, які він там далі постачав. Причому наша ціна, якщо брати європейську на це обладнання, десь 4,5 тисячі євро – це ціна європейська, а наша – 3 800. А зробили експертизу за 2 дні. Ви знаєте, що серйозні експертизи менше, ніж за 2 тижні не робляться. Угу. Ось. Написали, що має коштувати 57 тисяч гривень там, це обладнання за одиницю. Причому там взагалі нарахувалися там якісь технічні характеристики, і там нарахували нам, що ми нанесли збитки державі, хоча це неправда, ми навпаки, ми продали набагато дешевше. І з приводу цього нас звинуватили, причому по статтях, які
застосовується до чиновників 191 частина 3 і 366 частина 2. Причому там все було дописано, що ми вороги народу, що ми там спонсоруємо тероризм, що ми там приймаємо участь в розповсюдженні зброї масового ураження. Де її купити в Києві, ніхто не знає. Ну, може, з часом щось зміниться завдяки прокуратурі Голосіївського району. Ну і все, і далі вони просто, знаєте, от потрібно цим, ну, як там, 32-му, 33-му, 21-му, 47-му році прийти, розшукати пшеницю. Тобто прийшли додому, тобто ми всі документи, зрозуміло, що ми надали, коли були запити, надати документи, ми надали під реєстр, тобто розписався слідчий, що отримав всю інформацію, яка потрібна. Далі вже стандартна схема. Видається ухвала судом, що там доступ до документів, які, до речі, так і залишилися в нас офісі. І потім приходять по домівках і шукають гроші. Ну, ж так прямо і кажуть. От у нас операми у прокурорів були, причому слідство вели прокурори. Мають слідчі вести, а тут прокурори самі, ну, от вони хочуть ділитися своїми здобутками всього слідства. Вони спиталися, чи у вас є заборонені речі там, а ми спиталися, які. Вони кажуть, зброя, наркотики і гроші. 4 мільйони у контрагента, да, да, які і в нас в ділера вдома прокурор просто взяв 101 250 євро і сказав одразу, Вінніков прокурор, у нього батько в Генеральній прокуратурі, він сказав, що я поїду на ці гроші відпочивати. Ну і клас. То та людина була перелякана, вона записала просто в протокол обшуку, що от таке верзе прокурор. І воно все зникло, тому що ну, от суд, він, чи я не знаю, чи він в долі, чи він на компроматі, але вони не знімали і не знімали арешт з цих вічдохатів, які взагалі не мали ніякого відношення до цієї справи. Пане, даруйте зараз продовжити. Що робити в такій справі, пане Олександре? От що, от якщо приходить прокурор, забирає гроші твої ж і каже, я на них поїду відпочивати. От як? Скажіть, як адвокат, що робити? Ну, по-перше, вони ці гроші потім, якщо їх немає, навіть якщо вони є в ухвалі про обшук, вони повинні протягом певного часу звернутися до суду, щоб накласти арешт на ці кошти. Тобто є такий інструмент боротьби з ними, тобто оскаржувати цей арешт або навіть з'являтися, вони зазвичай не полюбляють, вони не викликають власника. Тому що, знову ж таки, в нас в законі це виключення, коли власник не викликається, однак у нас виключення стає правилом, на жаль. Ну, по-перше, це боротися на стадії накладення арешту на це майно. Ну і, звичайно ж, є, ну, усі обшуки повинні фіксуватися на відео. Якщо немає відеозапису, то всі результати обшуку є нікчемними. Ну і, звичайно, є, він не зовсім ефективний, але він є. Кваліфікаційна дисциплінарна комісія прокуратури, здається, вона називається. Тобто, можна писати скаргу туди. Пане Олександре, і от одразу ви згадували, пане Вікторе, про експертизу в справі Краснолиманської. Там теж податкова експертиза зроблена невідомо ким, а точніше інститутом. У нас дольше, на 7 днів, здається, або 6, але, не 2. Але підприємство трошки, масштаби теж величезні. От, власне кажучи, а як з таким бути? Ну, от знову ж таки, чому експертизу, наприклад, там, по податкам робить не податково, а невідомо який інститут? Невже в цьому інституті, про який вже судова просто легенди ходять? Судова експертиза, якщо не помиляюся. Кандісе. Чому в ньому, ну, невже у нього є спеціалісти всіх профілей, напрямків і рівнів. Ну, тому що не ДЛІ такий-небудь умовний робить податкову експертизу там, чи підприємство, фінансовий стан, а от цей інститут. Що це таке? Це чергова... Податкова експертиза не проводить. Проводить експертизу може лише спеціалізована установа або особа, яка має відповідну кваліфікацію експерта. Тому те, що ці інститути проводять ці експертизи, це нормально. Це вид економічної експертизи. Там є різні питання, які можуть ставитись. Однак експертизи повинні проводити саме ці установи. Але ж не 7 днів, даруйте. Ну, це нереально за 7 днів. Ну, це профанація, це не експертиза. Знову ж таки, виникає питання. Знову виникає замкнена така правоохоронна система. Тому що цей інститут, якби, ну, давно лежить, скажімо так, його інтереси, або, не знаю, пересікаються з інтересами правоохоронних органів. Потім ми кажемо, що у нас там прокурори з судами домовились, а тут ще і така установа. Чому незалежні не долучаються? Чому не можна зробити, що навіть там у нас купа іноземних компаній, зокрема економічних, які займаються економічною експертизою? Чому цього немає? Питання незалежності – це таке умовне поняття.
І дуже часто вони звертаються, ось я бачив, Національне антикорупційне бюро проводило експертизу якоїсь приватної установи в Полтавській області. Тому що вони розіслали листи по всім там установам, які знають. Там, мабуть, ці листи попали на адекватних людей, вони подивилися, що ні, ми такого зробити не можемо, і вони десь в Полтавській області знайшли якогось експерта, який погодився цей висновок підписати. Тому незалежність – це така теж умовна категорія. Ми приходимо до якогось... Є відповідні методики, то у захисту є інструменти, як на це впливати. Є питання рецензії, тобто можна зробити рецензії на ці експертизи. Можна зробити свої експертизи. Однак, на жаль, це на стадії досудового слідства, це дуже важко працює, це починає працювати вже коли ми в суді, у змагальному процесі оцінюємо докази. І якщо адекватні судді. Так, власне кажучи, тут виходить, я пропоную трошки рушити далі, виходить така цікава ситуація, що ми приходимо до того, що єдиний спосіб захиститися бізнесу, це, по-перше, не мовчати, по-друге, в тому числі, говорити з засобами масової інформації. Засоби масової інформації, ну, знов така виходить горизонтальна взаємодія, яка дозволяє хоч якось впливати на владу. Ну, і, до речі, перші нюанси, перші моменти цього впливу вже помічаються. От після того, як бізнес розкритикував анонсований Кабміном пакет підвищення податків, міністр фінансів Сергій Марченко в інтерв'ю спробував пояснити, що саме спонукало піти на такий непопулярний крок. Він зазначив, що несправедливо, коли частина громадян працюють офіційно, сплачують ПДФО, військовий збір та ЄСВ, а інші надають перевагу оптимізації через мінімальну зарплату або ФОПи. За словами Марченка, підвищення податків – це сигнал для наших партнерів, що Україна готова йти на складні рішення і не варто припиняти підтримку. Міністр каже, що загальна потреба становить 500 мільярдів гривень, а підвищення податків може збільшити надходження на 120 мільярдів до кінця року. Оподаткування та ухилення від нього можна порівняти з мобілізацією. Ми або беремо на себе відповідальність, або живемо в якійсь власній реальності, де хтось інший нехай воює і платить податки. Пропонуємо досить м'який варіант, враховуючи наші потреби на рік 2 трильйони гривень, які повністю не забезпечуються податками. Якщо бізнес хоче працювати в Україні, то саме зараз час усвідомити, що питання безпеки має бути вирішено за рахунок збільшення податків. Купівля авто зараз не є нагальною критичною потребою, а для сектора безпеки і оборони автомобілі ввозяться без мита та без сплати ПДВ. Панове, ви якось дуже так критично, я бачила по обличчю, по вашій міміці, що дуже критично знаєте, так трохи сприйняли це трохи все. Трохи знаю, як побудована наша влада і знаю, кому підпорядковується, наприклад, митниця та податкова. Здогадайтесь. От людина, яка щойно говорила про те, що треба підвищувати податки, який не може розібратися з митницею та з цим, що він не знає про існування фіктивного ПДВ, наприклад, при експорті, так? Зовсім не знаю. Це при тому, що Марченко сам колишній податківець. Коли якось пан Марченко вийшов там минулого року, по-моєму, почав жалітися, що за кордоном там трейдери в тому числі залишили 8 мільярдів доларів і він не знає, що зробити. Тобто, ну, просто свята людина. От нічого не знаю, нічого не бачу, нічого не контролюю. Розберись з видатками в тому числі. Забезпечне, наприклад, ви не можете зупинити ті видатки, які особливо йдуть, не відповідають потребам держави? Та можете зупинити, можете це зробити, було б тільки бажання, а не те, що ми там читаємо, там перевитрати йдуть і не все, що з цим все пов'язане. Ви краще спрямуйте ці гроші, наприклад, фонд страхування військових ризиків. Так? Людина побудувала підприємство, прилетіли ракети, йому відшкодували це. Тому що, щоб агробарончики вивезли зерно з України, у нас страхуються суда, які в Одесу заходять, так? В тому числі міжнародні компанії. Так? А для того, щоб, особливо якщо говорити знову-таки про оборонку, тому що все рівно все навколо оборонки повинно зараз крутитися, в першу чергу на цьому етапі війни і взагалі в майбутньому в тому числі, то цього немає. І коли там пан Марченко на голубому глазу говорить, що він не знає, де гроші, знаєте, ну так хочеться знову таки висловитись ідіоматичні різні вислови із табуйованої лексики. Тому питання в тому, що навіщо тоді міністр фінансів?
тобі розказати про схеми там скруток з ПДВ, ти що не знаєш про це? Знаєш, ти це чудово. Якщо ти говориш, що ти не знаєш, навіщо там такий міністр фінансів? Тому що гроші, щоб громадяни розуміли, гроші в країні є. Оце я наприклад, тільки з оборонкою привіз. Дайте експорт. От нехай, от, ну, ідіотська ситуація. У нас немає, наприклад, довгострокових контрактів для Міністерства оборони. Просто ідіотизм. Дайте їм, ну, якщо банки не дають кредити, це теж питання до Національного банку, який дерибанить гроші на цьому, на депозитних сертифікатах ОВДП. У них так прибутки, у них все добре. Так дайте заробляти, ви заробляти не думали, відпустіть підприємства в дійсності приватні, так? Які готові зараз працювати на експорт. Та вони валюту вам завезуть в країну і податки сплатять. Реально є розрахунки. 200 мільярдів, он говорить, 130 вони готові. Так 200 вам дадуть. 200 мільярдів. Я вже мовчу про гральний бізнес. Там взагалі у нас так говорили, що вони платити податки будуть. Нічого там не відбувається. А ось. Тобто отак от просто порахувати про митницю, про ту чорну діру, я взагалі мовчу. Просто завозиться невідомо, яка там продукція. Нещодавно я бачу журналісти там по ринок айфонів у нас, наприклад. Все сіре, чорне і так далі. Приблизно 25 мільярдів. Що, це, що податківці про це не знають? Не знають, що де продається? Та, слухайте, ну, давайте не будемо розповідати ці казки. Тобто, значить, треба міняти міністра фінансів, податково треба міняти, інших людей комітету заводити. Але, знову-таки, ми все рівно втикаємося в тому, от ви говорите, там, давайте литовців сюди завеземо, які будуть там, чи це. Слухайте, людина без контролю, яка розуміє, що можна безконтрольно тирити, воно там таке вам влаштує. Так, і так далі. Тому грузина вже завозили. Так, це саме було. Да. Тобто, коли немає відповідальності за покарання, коли людина з іншим громадянством буде знати, що я заїду, мені за це нічого не буду, ви що здивуєтесь, як вони будуть красти. Так, що будуть красти, що ви здивуєтесь цієї логіці європейців і так далі. Та коли ти приїжджаєш в Бандустан, ти крадеш і бачиш, що тут можна спокійно все це робити. Знову таки, ми впираємось в правоохоронні органи. Так? Якщо ми наворотили цих антикорупційних реформ, то давайте проводити, наприклад, аудит, який відповідно до нашого законодавства повинен відбуватися щорічно. А ви знаєте, наприклад, ось щодо іноземців, до речі, звернувся пан Шмигаль на початку цього року. Дайте нам, згідно з законодавством, до наших шановних західних партнерів, давайте аудиторів будемо проводити аудит. Сьогодні що вже? У нас серпень, да? Нічого немає. І от питання, а що тепер робити? А хто несе відповідальність за ці реформи, які це? Хто несе відповідальність за Князєва, який у нас там в Верховному суді там сидів і так далі? Великий реформатор. Він ж у нас... І всі мовчать. Тому що безвідповідальність теж породжує оце порочне коло. Коли у нас всі говорять, що всі чиновники крадуть, це неправда, не всі чиновники, як і всі сюди, до речі, не всі є корумпованими. Не всі, пані, але у нас розмови, тому що це вигідно. І тому ми повинні критично ставитись і до іноземців, в тому числі критичніше ставитись добре, і багатьох речей. Дивіться, от ще один нюанс. От Марченко каже, нам треба. З іншого боку, ви якраз згадували, що у нас активно діючих середніх підприємств дуже мало. А виходить так, що вони цих активно діючих цими податками фактично приб'ють. Тому що, я так розумію, там і собівартість продукції збільшиться, тому що зарплати фактично зменшаться. Це військовий збір з обороту, щось таке ж впроваджується теж. Так. Тобто обігові кошти, я так розумію, теж там, мабуть, у підприємств зменшаться. Тобто вони фактично прибувають. Вони, ну, невже він, наприклад, не розуміє, або чому він так робить, зокрема Марченко, от уже зайшло про особу, цікавий момент. Тому що, да, в цьому році, можливо, вийде зідрати 120 мільярдів, тільки в наступному році не буде з кого зідрати і 1 мільярда. Це, до речі, як кажуть, що хороший бізнес бізнесмен він стриже вівцю щороку, а поганий бізнесмен там чи поганий податківець, напевно, в нашому випадку, він бере і просто здирає з вівці один раз шкуру. Пане Вікторе, ви згодні з тим, що повинна бути мобілізація, що для бізнесу податки це як мобілізація в Україні, чи ні? Чи таки краще знизити податки і бюджет матиме більше? Знаєте, тут така комплексна проблема.
Взагалі, от для бізнесу ми, наприклад, працюємо з іноземними компаніями, там маємо купу дистриб'юцій. В нас дуже багато законів так написано, що просто людина не може вижити, і бізнес не може вижити, якщо вона буде от, працювати. Ну, простий такий приклад. Да? От деяка продукція, наприклад, медична, вона існує от один виробник у світі. Один. А в нас тендери проводять, щоб провести тендер, потрібно два контрагента. Да? Тобто вже, ви вже по закону не можете продати цю продукцію, тому треба чи 3-4 рази відміняти той тендер, а потім конкурентні переговори робити. Ну, тобто мутки на мутках, і все це зроблено от іменно законодавчо, і вони чекають на то, на те, щоб от, бізнес щось зробив і потім до нього прийти. Тобто і фірми не хочуть працювати. Ну, просто не хочуть працювати, тому що дуже така, от, наприклад, от Нефьодов зробив там ну, цю систему сертифікатів відповідності до медичного обладнання. Наприклад, в цьому світі написано так, що сертифікація проводиться згідно директиві такій-то. Щоб ви не сумнівалися, в Україні вона проводиться на розсуд органу сертифікації. А тобто п'ятизіркові готелі там і так далі. А люди кажуть, ми цього не розуміємо. У вас документів, наприклад, на сертифікацію продукції потрібно більше, ніж для FDA. Ну, ви знаєте, що самі такі жорсткі закони по сертифікації в Сполучених Штатах. Тобто вони кажуть, ми не хочемо цим займатися. У вас дуже маленький ринок. У вас скандал за скандалом, обшук за обшуком, якісь документи незрозуміли. І так от всюди, от куди просто пальцем не ткни, тобто ми вже так мобілізовані, що я вже не знаю. Тобто має бути якийсь в цьому сенс, знаєте, здравий. А для вас який є сенс? Чому ви ще тут даруєте? Чому ви ще не за кордоном? Як багато інших бізнесів? Ви знаєте, воно так потрохи відбувається, що бізнес, він втікає з країни, ну, тому що вони просто люди, вони ж там не якісь там бетмени, там спайдермени, а вони просто люди, вони хочуть просто жити, працювати, там спокійно щось створювати. І якщо ви побачите, у нас в Україні, да, ми не тільки український бізнес наляканий, а налякані всі, хто якось доречний до України. Тобто ви не бачите ніяких в нас підприємств там, мікроелектроніки, не бачите в нас там великої науки. Тому що тільки людина набуває якоїсь кваліфікації, вона хоче кудись втікти. І от наслідки цієї економічної політики, вони точно такі, як, ви знаєте, Україна до Другої світової війни, вона втратила 30 мільйонів населення. Там було, наприклад, там 80-90 мільйонів українців. Залишилося 50, да. То от якщо ми починали незалежність, 52 мільйони 250 тисяч, ну сьогодні 24 мільйони, тобто мінус практично 30 мільйонів. Тобто вся ця патріотична діяльність наших державних структур, вона оцінюється в мінус 30 мільйонів людей, які просто повтікали з країни. Слава Богу, що вони не загинули, а просто повтікали, десь вони в іншому місті працюють, там вирощують дітей і все таке інше. Так що бізнес, він вже дуже сильно замислився, тому що там приїжджаєш там, в якусь країну, там в мене товариш відкрив там, бізнес в Швейцарії, мер міста приїхав місця і каже, які ви молодці, ви там створили там, робочі місця, давайте ми там, допоможемо вам там, якісь компенсації за те, що ви податки там, платите, за там, якісь там, нульові кредит, ставки кредитів, для того, щоб купити обладнання. В нас приходить, ну я там точно зараз не скажу, але до оцих цих наших реформ в нас було 70 державних органів, які могли просто зайти і записати власність, і закрити бізнес там. Ну всі просто. Тобто у вас там є квартира, пожежники не приходять. На підприємство вони завжди прийдуть. 70 плюс, ну вже тих органів. Люди навіть не розуміють, як... От що це 70? Спроси нормальну людину, що ці 70 можуть перевіряти. Але вони всі хочуть, знаєте, от там Шевченко казав, да, ти винуватий тим, що хочеш це мені кушати. Воно не скінчається, розумієте? Так, а ще є різних 135 податкових стягнень.
крім ось цих 78, 135 податкових стягнень. І вони, знаєте, всі працюють по якійсь команді, я вибачаюсь, але воно так виглядає, фаз. Тобто от за липень, серпень і вересень минулого року було відкрито 60 тисяч кримінальних проваджень проти директорів бізнесів, власників. По шахрайству, розумієте? Всіх шахраями стали. От просто, знаєте, компартія сказала там, всі шахраї. Все, 3 місяці всі шахраї. І все, ти ходиш там, і доводиш, що ти не люди. Да, там, ну, все таке. Ну, власне кажучи, зараз, здається, з цим хоча б трошки легше буде. Генпрокуратура нещодавно дашборд запустила, де можна подивитися, які справи. Верблюд ти чи не верблюд? Так, так, так. Скільки справ, по яким статтям. Але, власне кажучи, так, про це відмічаю, що у нас дуже багато справ, от пан Олександр зараз до нього тяжко якраз так, прокоментувати, так. Що дуже багато справ по бізнесу, і більшість цих справ, наскільки я зрозумів, вони просто висять. Ну, десь я читав, що за попередній рік було 5 вироків за 212 статтею, це ухилення від сплати податків. Усього 5 справ розглянули суди, і, здається, 4 з них були виправдовані. Тобто така якість матеріалів. Якщо ви подивитесь загальну кількість, скільки взагалі порушено справ за цією статтею, то я думаю, від загальної кількості це там менше, ніж 1%. Тому що кримінальні справи використовуються не з метою там, встановлення винних, притягнення до відповідальності, а як ричаг, вплив на бізнес для того, щоб отримати якусь вигоду для цього. Ну, тобто, по великому рахунку, цей дашборд – це не якийсь реальний інструмент, а просто, я так розумію, ще це профанація. Така профанація. Популізм. Так, так тебе тихо повісять, да? А так тебе красиво повісять. Ну, так, так можна зрозуміти. Це таке маднява слово зараз – імітація. Да, все, імітація, що не говориться, все, що не розказується. От в нас, як завжди, от сльози сірот, знаєте. От чому ми там маємо придушити бізнес? А щоб старікам? Ну, в стариках так і є 2000 гривень там, пенсія, а я про силовиків мовчу, там 300 тисяч, мільйони в місяць там, заробітна платня. А чому ми зараз придушили бізнес? А тому що в нас армія. Чекайте, давайте ми подивимося тепер на вас. Ну ви ж можете до нас приходити і нас в чому-то звинувачити. А ми такі українці, такі громадяни України, як і ви. А чому ми не можемо звинувати? Чому ви до вас не можемо приходити? А давайте подивимось, звідки у вас гроші, звідки, куди вони потім, де, от я, наприклад, дивився, коли вони потім, куди вони зникають. Коли почалася війна, і всі там ці силовики втікали з валізами, їх жінки і так далі, то вже були статті, що 2,6 мільярда тільки готівки вивезли євро. Ну що, і причому це вони задекларували на митницях там Угорщини, Польщі і так далі. Тобто вони виїжджали з України, нічого не декларували. Це доларів, євро чи гривень? Євро. 2,6 мільярда євро – це за 2 тижні вивезли. Так, і вся інформація ж, вона є на митницях ЄУ, да? Ти просто робиш запит, да? І повертаєш з валізами ці гроші разом з жінками назад. Якщо це не відбувається, розумієте? Тобто вони можуть нас поплюжити, тобто нашу репутацію. Ми ж, це ж не просто так, розумієте? От ж я вам просто на таку сторону хочу проблеми звернути увагу. От прийшли там поліцейські там, в 19-му році з обшуками. Вони взяли там не той адрес, де проживає людина, прийшли до її матері, а вона сердечниця. Вона через 2 місяці померла. Тому що вона сказала, що її там дочка, ворог народу, приховує там пшеницю від радянської влади, там працює проти Радянської Республіки. Воно ж ні, риторика не міняється, просто міняються там назви, там радянська, там, а от ця система більшовицька, вона так і залишила. І от в серпні зробили обшук. В неї знову дом, з тої самої людини. А в неї був, там, наприклад, тесть там, сердечник. Він помер, тому що в нього почалося загострення. Там. І хто цих людей рахує, хто за них відповідає, за всі їх вислови, за ці образи і так далі. Це ж просто, реально, от червоноармійці. Ну, я не більше ніяких слов нема. Ну, давайте, це ж вже просто... А довести це в суді неможливо. До якої кримінальної... От,
От, ну, прийде до мене дочка там, і я буду її судити. Ну, дам їй по попі, ну, все, що буде. Mm-hmm. Так і прокуратура, вона, в неї дисциплінарна комісія проти прокуратури. Ну, які можуть бути? Звичайно. З приводу, до речі, ось морального цього аспекту, те, про що ви щойно говорили, от я буквально минулої передачі, пане Олександре, якщо пам'ятаєте, теж намагалася якось з'ясувати ось це питання, хто буде нестиме відповідальність по справі, до прикладу, той самої Краснолиманської, да, там, де пані Серебрянська 60 років, пані Даниленко, жінки сидять, я вже мовчу там за інших фігурантів, пані Серебрянській 60 років, зрозуміло, що в СІЗО ні у однієї, ні у другої жінки, яких ще підселяють в камери, де неможливо знаходитися, оскільки занадто багато людей там вже знаходиться на той момент. Зі здоров'ям будуть проблеми, потім пізніше, коли їх виправдають, хто понесе відповідальність тоді за те, що їх ось так от тримали, що вони фактично кілька місяців свого життя просто провели в СІЗО, і виходить так, що ніхто за це відповідати не буде? Ми з вами за рахунок державного бюджету. Ми з вами. А чому? Тому що якщо будуть якісь виплати, воно буде з державного бюджету, ага. А державний бюджет – це ми з вами. Ну, якось сумно, насправді, тому що мені б хотілося б щиро, просто як людині, щоб ці всі прокурори, не знаю, слідчі, які робили все можливе для того, щоб довести винуватість невинних людей, щоб вони несли відповідальність. Ну, але що ж, маємо, що маємо, правда? Тобто, власне кажучи, мабуть, мав би бути якийсь орган, який би, власне кажучи, відслідковував якість справ. Ну, тому що справу завести... Він є. А? Він є. Ну, є вища рада правосуддя, яка там слідкує за суддями, яка розглядає дисциплінарне провадження щодо суддів. Однак, я не знаю, там конкурс вони закінчили, там вони відбирали дисциплінарних інспекторів. Цей конкурс вже там півроку проходить і так не закінчиться. Наскільки я розумію, вони фактично паралізовані. Стосовно прокурорів, є там в них своя комісія кваліфікаційна дисциплінарна. Але ж комісія – це їхня. Так, тобто тут, по ідеї, мало бути там, на зразок. Там трохи, ну тут всіх не охопити. Тут дивіться, тут трохи інші критерії повинен бути. От, ну, сказано от, стосовно кількості суддів. А тут такі критерії. Ну, наприклад, скільки було взято дозволів, наприклад, на прослушку. Так? Воно ж зрозуміло, от воно все пораховано. Так? Далі, скільки було порушено кримінальних справ? О, ти вже бачиш, тут взяли 100, а порушили кримінальних справ, наприклад, на 20. А 80 – це про що було? Отут от перевитрати ресурсу державного. Далі, порушено кримінальних справ. Скільки дійшло до суду? Важливий момент. А там виявиться ще менше відсоток. Скільки потім, які вироки були там, да? І скільки потім в апеляції було оскаржено? Ви більш-менш таку об'єктивну картинку щодо перевитрат в ресурсу. А потім ти сідаєш у цю людину і пиши тепер пояснювальну, там, на якій підставі це було зроблено, чому не виключити і так далі. Тому що без відповідальності правоохоронних органів, в тому числі, за неправомірне використання державного ресурсу, вибачте, у нас така п'янка буде постійна. Тому що вони будуть там вам розповідати, що вони там таке-таке роблять і так далі. Тому більш-менш такі об'єктивні критерії, які можна, ну, зробити принаймні швидко. Тому що, ну, кожну справу в дійсності, ну, не пройде воно через ЗВРП. Там є більш активні, які скаржаться на суддів, це правда. Але поки воно буде розглядатися. А далі, знаєте, як в цій притчі про Хаджуна Середина, або ішак здохне, або патішак здохне. От і все. Це коли він пообіцяв навчити, ну, хто не знає, він пообіцяв патішаху, що він навчить його Веслюка говорити через 40 років. Він говорить, а що ти так точно сказав? Він говорить, ну, я сказав, або патішак здохне, або ішак здохне. І ти ні за що не відповідаєш. Тобто тут повинна бути система і взаємного контролю, і українці, от що важливо, українці повинні звикати змушувати державні органи працювати. Коли є розмова, що всі вони крадуть, це не приймається, це неправда, не всі вони крадуть. Так? Це інфантилізм, в тому числі людей, і люди повинні це розуміти. Коли говорять, що всі суди корумповані, це інфантилізм, в тому числі.
А на жаль, такий інфантилізм у нас підтримується в тому числі так званим громадянським суспільством, яке нам постійно продовжує, ну, сама сутність всіх цих антикорупційних активістів в тому, щоб корупція в країні ніколи не зникала. Знаєте чому? Тому що вони не потрібні. Не дай Боже, щось почнеться краще бути. Наприклад, НАБУ нарешті почне працювати. А тоді питання, навіщо вони потрібні? Ми повинні розуміти логіку і мотивацію тих людей, які крутять всю цю історію навколо того, що у нас постійно щось, знаєте, щось погане. Тому що в дійсності ключовим, добре, якщо ви вже взялись там, НАБУ, то САП, там вже обрали, там добре, там, якісь там судді і так далі, так вимагайте від них результату, тому що коли почнеться хоча б або якість справ, ну, наприклад, угоди зі слідством. От у нас почали кричати, от в парламенті ухвалили закон, всі ті антикорупційні активісти сказали, що це випуск на заводи. Почекайте. Так, така практика вже давно існує. Злочевського, наприклад, випустили спокійно. Людина, ну, там під мільярд доларів, спіймали людину на хабарі, під мільярд доларів у нього майна. З ним угода за слідство. Штраф 68 тисяч гривень, да? Дивіться, а були інші ситуації в деяких країнах, наскільки я пам'ятаю, там були, наприклад, штрафи, які кратно перевищували збитки, нанесені державі, наприклад. Можливо, таке робити? Ні, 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 відворотні, дивіться, то вже перебір. У корупціонера повинна бути невідворотність покарання. Так? Тому що оце ми, що зараз обговорюємо, це питання невідворотності покарання, що ти постраждав. Тому що у нас дивна ситуація, це ж не вперше, от те, що я говорив вже по справах. В Рівненській області теж спіймали когось лісника, так, ну, який лісгоспом там завідував, 22 мільйони знайшли. Так що, чим це закінчилося? 22 мільйони він повернув, і у нього умовний термін. Знаєте, що тепер думати всі інші корупціонери будуть? Знаєте, не пофартіло зараз. Наступного разу будемо розуміти. Ну, з іншого боку, якщо він вже не отримує доступу там до державної роботи, нічого, це вже знайде, він знайде підрядників. Ну, давайте не думати, що вони такі всі. Ну, це вже схема. І з іншого боку, от про невідворотність покарання і правоохоронні органи, і активістів. А з іншого боку, ви самі кажете, громадянське суспільство. Подивіться, останні гучні скандали саме з неналежним способом життя деяких там правоохоронців, прокурорів і так далі. І журналісти і нічого розкопали. Журналісти розкопали. Далі що? Ну, далі це питання цікаве, власне кажучи. Звільнився з посади, забули. Да. А чому ці активісти, вибачте, не мучають НАБУ, САП? Тому що це одна тусовка. Да? Чому вони не запитують, чому у вас ви Злочевського, наприклад, випустили? Навпаки, вони кричали. Злочевський це забули навіть, як вони люблять, знаєте, часів Януковича, от щось кудись виплало, да? Ні, це все правильно угод. І більш того, засекретили ж цей вирок. Ви знаєте, що засекретили вирок по цьому, по Злочевському? І це не спостерігав. І тиша, да, просто тиша. Або, наприклад, з цим відомою історією з цими яйцями по 17. Скільки у нас говорили? НАБУ сказала, все перевіримо і там, все. Там, по-моєму, когось випустили нещодавно. Нічого випустили, нічого не було. Нічого не знайшли. Прийшов Умєров і сказав, що нічого цього не було. Ну, і все. Власне кажучи, я тут просто один моментик, тому що з контрактами Міноборони там дійсно є іноді речі, ну, які можна крутити в будь-яку заводну сторону. Ні, почекайте, почекайте. Ні, ми крутити, не журналіст. Дивіться, публікація, тобто суспільство повинно розуміти. Публікація журналіста є підставою для порушення кримінальної справи. Так? Ну, реєстрації вже там за новим законодавством. Питання, де, наприклад, була реєстрація кримінальної справи от по яйцях по 17? Немає. Може, немає. Може, вона там десь є, але до неї вже немає. Суспільний інтерес не підтримується. А от суспільство не повинне реагувати на такі маніпуляції. Конкретно, ти перевір, візьми на себе відповідальність там, і стосовно неправдоподобного органу цього життя, ну там те, що перевитрати. Ну і опублікували, і що далі.
Ну, можливо, перевели, у нас робиться так. Або звільнили, або перевели на нижчу посаду. От, а у нас цього не роблять. Де конкретні, і хто за це відповідає? До речі, а я тут, можна я от якраз в тему ще і пана Віктора долучу? Тут якраз цікавий момент. Ми якось от схопилися, скандал бабахнув, потім всі все забули. З іншого боку, от бізнес, зараз добра якась уже хвиля, коли просто вже питання життя і смерті, почав об'єднуватись, от створили там, зокрема, там той самий маніфест 42. Чому бізнес раніше не боровся елементарно за ті самі воєнні контракти? Там же теж були дуже цікаві речі, там держава на десятки мільярдів і снаряди фіктивні купували і так далі. Чому бізнес, власне кажучи, не об'єднувався і не бив по руках чиновників, тобто не розголошував цього всього? Чому бізнес тільки зараз нарешті почав щось, ну, одне за одного заступатися, так би мовити, знову от прокинулося це громадянське суспільство? Ви знаєте, бізнес – це от приходиш зранку і до ночі працюєш. І ти настільки багато от часу втрачаєш на те, щоб воно якось працювало в таких складних умовах. Тому що, ви знаєте, і дуже змінилися умови там співробітництва з іноземними контрагентами, і логістика, і там, знаєте, повезли вантаж, попали під обстріл, і, ну і так далі, і тому подібне. І чесно, ну от кожен бізнесмен, він людина, яка піклується про своїх робітників, і просто вже коли, знаєте, от ти там дуже такий забізаний, і вдруг до тебе приходять. І висмикують тебе там на тиждень, на два, там вже ти там ходиш як на роботу, на ці допити там, на, ну, тобто їх бізнес в тому, щоб тобі заважати. Розумієте, тиск на бізнес в тому і складається, щоб заважати, щоб людина сама прийшла домовлятися. Причому новина людина, і вона в іншій країні взагалі до неї ніхто. От приходите, да, наприклад, кудись оренду знімати, а тобі кажуть, а ми там подивилися в Open Data Bot, а вас там ухвала. Так всіх ухвали, подивіться, нормальні бізнеси працюючі, там просто тисячі ухвал, тисячі. І вже, ну, чесно, коли, ну, грошей все менше, з працівниками проблеми, розумієте? Тобто там людина йшла, її схопили, і там взагалі працювати нема такого спеціаліста, да, там, де її знайти. І, ну, бізнес просто вже так поставлений на межу, розумієте, на межу. Тобто ви загнали людей в кут. Ви там маленьку там мишеня заганіть в кут, і воно буде кусатися. Ну, вже це просто питання виживання такого спільного, тому що в нас є суспільний інтерес, розумієте? Держава – наш суспільний інтерес, це наш дім. Ми маємо, ну, дбати про те, що відбувається. І вже бізнес просто змушений був відволікатися від своїх оцих, ну, кожного дня потреб. І щось робити, змінювати. Ну, що, ну, просто дійсно люди були дуже, ну, пане, у нас буквально лишається 4 хвилини там, чи 3 до кінця ефіру. Хотілося б коротко, щоб кожен з вас підсумував буквально там по півхвилини, по хвилині. Якщо далі отакий тиск продовжуватиметься на бізнес, скільки бізнес протягне і що треба робити, щоб все ж таки не сталося такого, що бізнес у нас повністю може зійти на нівець? Пане Тарасе, вам слово. Задавати питання, наприклад, міністру фінансів Марченка. Як ти так планував бюджет, що у тебе станом на серпень, ну, півроку тільки пройшло, у тебе дефіцит? Відповідальність чиновників повинна бути. Задавати питання, борись схемами, так? І якщо ти не відповідальний і не можеш це робити, то йди відставку і не розповідай, що ти не можеш. Бізнес повинен, звичайно, правильно робити, що галас піднімають, тиснуть в тому числі, до президента доходять і так далі. Але ми повинні розуміти, що, знову-таки, у нас ключове питання – робота правоохоронних органів. Там, да? Добре, я ще раз, я не проти ідеї НАБУ і САП. Добре. Понабирали там, як говорять, чесних, красивих. І, не знаю, ми повинні розуміти, що навіть такі люди без контролю і аудиту їхньої діяльності
теж не будуть працювати. Тому що без контролю, як вам будь-який бізнесмен скаже, будь-яка людина без контролю починає що? Нічого не робити. Навіть в приватному бізнесі. От і все. Пане Олександре. Ну, буде два шляхи. Або бізнес уйде в тінь, що не так вже погано, тому що все ж таки будуть якісь зарплати, хоча б в конвертах буде якась купівельна спроможність населення. Або ще гірше, він просто втече за кордон. Пане Вікторе. Ну, знаєте, от люди просто не розуміють, що таке бізнес. От вони ходять в сільпо, в Новус, там, на заправки, ці ока. Це все бізнес. В аптеки, де всі лікарства є, яких в радянські часи не було. Не було. І от якщо отак далі буде продовжуватися, то просто немає сенсу працювати. Ти маєш віддавати більше, ніж ти заробляєш. І просто така просто загальна логіка. Треба закриватися, казати співробітникам дуже дякую за роки праці і просто перестати працювати. Ну і зрозуміло, що вже дуже багато втекло бізнесів, дуже багато. Ви подивіться на Європу, скільки там вже повідкривали в Польщі, там в інших країн. Так що от такий вихід. І розкажіть, будь ласка, ще наостанок трішечки, чим ваша історія закінчилася, чи вона ще продовжується? Наша історія закінчилася тим, що ми не прийшли вирішувати питання до Голосіївської прокуратури, до Пшеничного і там його шефа Халіна, відомого всім по інтернету. І нашу справу передали в НАБУ. Коли передавали в НАБУ, з'ясувалося, що нема вечдоків. Вже її просто прокурори стягнули по домівках. І тоді вони самі проти себе, щоб закрити це питання, вони ініціювали в ДБР кримінальне провадження. Хоча от в мене, наприклад, вкрали монети вдома, я 3 рази писав заяву в ДБР, так і не відкрив. Ну от на обшуки вкрали прокурори, в мене золоті монети. І відкрили, тому що вони знають, що ніякого покарання не буде. То Вінікова прокурора, суддя Білоцерківський, під власне зобов'язання відпустив. Тобто в нього підозра, там бізнесменів садять на підвал, в СІЗО, да? А його просто відпустили. Без застави. Да. І без застави, без нічого. І ця справа буде потім як там з іншими, роками. А потім справу закриють, от всі ж там судді в Голосіївському, там от Шевченка зараз вона, от на суддях яка, а вони ж всі проходили по Майдану. І їх всіх не ілюстрували, тому що пройшов термін. Тобто ваша боротьба ще триває? Так. Зрозуміло. Панове, щиро вам дякуємо, що ви сьогодні були разом із нами. На жаль, наша вже ефірна 2 година добігла до кінця. Віктор Московченко, власник компанії «Медінова», член ГО «Маніфест 42», був разом із нами. Дякуємо. Олександр Салайський, адвокат, і Тарас Загородній, політехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Дякуємо вам, панове, щиро. Дякую. Ну що ж, Андрію, послухали ми сьогодні, почули багато, так, від наших гостей. Так, і, ну, як ми бачимо, боротьба триває. Я сподіваюся, що ця боротьба все-таки от українського народу є така звичка в кризовий момент от запустити все, об'єднуватися, потім витягувати себе за чуба от з цієї ями, як барон Мюнхгаузен. Власне кажучи, я сподіваюся, дуже сподіваюся, що і влада нарешті зрозуміє, що не треба топити бізнес, а треба йому допомагати, і він заплатить і віддячить значно більше, ніж примусово у нього забрати. Що ж, будемо в це щиро вірити, тому що чуби, на жаль, в українців, вони не настільки міцні, як хотілося б. Друзі, дякуємо, що були разом із вами. Це була передача «Країна і держава».